Сьогодні річниця повномасштабного вторгнення Російської Федерації на територію України. Ми вистояли і продовжуємо боротися до самої перемоги. А за минулу добу Збройні Сили України знищили 13 танків та ліквідували майже 1000 російських окупантів. Станом на 24 лютого, за даними Генерального штабу, загальні бойові втрати противника за рік повномасштабного вторгнення орієнтовно склали. Особового складу – близько 146 820 осіб ліквідовано. Танків – 3363. Бойових броньованих машин – 6600. Артилерійських систем – 2363. РСЗВ – 474. Засоби ППО – 247. Літаків – 299. Гелікоптерів – 287. Автомобільної техніки та автоцистерн – 5224. Кораблі та катери – 18. БПЛА оперативно-тактичного рівня – 2033. Крилаті ракети – 873. Спеціальна техніка – 229. Дані уточнюються. Віримо в Збройні Сили України. Разом переможемо. Слава Україні!